Я проживаю на другому поверсі, в цьому під'їзді. Коли виходиш, то це все під очима і через нього треба проходити. А коли трошки дощик, воно розноситься по всій дорозі. Олександр Коцеба проживає у будинку за адресою Макарова, 6. Вікна його квартири виходять просто на каналізаційний колодязь. Приїхати не можна, смітник на дорогу біжить. Бувають на вихідні, то тут взагалі крепко бігла вода. А воно воняє дуже сильно, це ж каналізація. Дітки бігають, коляски і самокати, не можна не проїхати. Несуть у під'їзди це все, воніще. Упродовж останніх 2 тижнів нечистоти з-під цього люка течуть вже втретє. Таку інформацію Суспільному озвучив голова ОСББ Макарова, 6 Микола Петрушко. Це колодязь цієї дворової каналізації. В суботу був переповнений настільки, що кришка була приподнімалася, і через там є отвір. Просто фонтаном било, як ви бачите, весь ручійок аж до проїжджої частини. Упродовж 3 днів поспіль, за словами Миколи Петрушка, він звертається з цього приводу до Рівнеоблводоканалу і щоразу отримує відмову. В суботу машину направили аварійно, приїхали, подивились, сказали, що це є робота власника. Ну, неділю теж роблю заявку. Диспетчер вже поспілкувавшись з, так вона сказала, із начальником відділу цієї служби, цього є Сергієм Вікторовичем, сказав, що це не відноситься до водоканалу, тому що воно на балансі ОСББ. Ну, ОСББ не є балансоутримувачем, і ніхто не передавав нам на баланс ні магістралі, водопостачання, теплопостачання. Пан Микола стверджує, що нечистоти у колодязі не з його будинку. Сантехнік наш, який є в нашому будинку, він дивився, якби було забитий колодязь стоками, які йдуть із нашого будинку, то в підвалі було, ну, знаєте, коли спирає, то тоді воно десь дівається, воно би в підвалі було б, ну, видно, потоки там, то все. А теж, бачите, все йде, ну, це, так кажуть, технічними такими виразами, кажуть, дворова каналізація. За коментарем ми звернулися до Рівнеоблводоканалу. Там пояснити ситуацію на камеру відмовилися. Речниця підприємства Оксана Конопацька повідомила, що мережа, з якої течуть нечистоти, приватна. Тому своє запитання ми переадресували заступнику начальника міського управління житлово-комунального господарства Дмитру Трофимчуку. Виявили, що забита каналізаційна мережа, яка знаходиться в обслуговуванні в ТОВ «Рівнетеплоенерго», згідно акту розмежування балансової приналежності водопровідно-каналізаційної мережі. Зараз, на даний час, шукається точка, в якій утворився підпір каналізаційних стоків. Піднімають колодязі, намагаються виявити точку, в якій утворився підпір. Якщо їм не вдасться це зробити, вони будуть замовляти спеціалізовані фірми, ні, то власними силами прочистять. Роман Сврида, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.